Не можемо не відзначити потужні дії і наших сил спецоперацій, артилерії, тощо. Я маю на увазі руйнування логістики ворога і завдання йому збитків і шкоди в тилу. З останнього давайте пригадаємо, що військова розвідка СБУ повідомила, що минулої ночі за допомогою дронів камікадзе атакувала військові літаки росіян на Курському аеродромі. Це перший момент. І також сьогоднішня новина про те, що українські безпілотники атакували Підмосков'я. Їх, ну, нібито збили, принаймні про це заявив російський мер Собянін. Так, пише, що безпілотники майже досягли Люберця або Люберець, не знаю, як правильно там. Люберці їх називають на Росії. Ага. Це ж бандитський район у них там. Так, це я знаю, Люберецький, так. За 5 кілометрів від московського вертолітного заводу це все сталося. Так, що тут ще пишуть? Два дрони начебто залетіли ще в Брянську область, мовляв, теж їх збили. В аеропортах Внуково-Домодєдово затримані рейси. Пане Олексію, наскільки ось такі тенденції збережуться або посиляться? І, ну, я ще не можу пригадати американо-іракську кампанію, коли американцям дошкуляли літаки, ну, вони ухвалили дуже просте і раціональне рішення. Вони розвалили їм аеродроми, щоб вони не злітали. Зрештою, в нас немає винищувачів, F-16 нам все обіцяють, але ось такі кроки, дрони. Наскільки за допомогою ось таких кроків можна вирішити питання з тим, щоб ворожі літаки перестали злітати? Ну, є такий аналіз, вже починають аналізувати от російсько-українську війну, яка зброя більш корисна, яка більш сучасна, і якби, ну, взагалі дуже чого багато змінюється і буде змінена в бойових статутах, в тому числі країн НАТО, які дуже уважно дивляться і приймають наш досвід ведення бойових дій, щоб там хто не розповів. Тобто, одні розповідають, що ми щось неправильно робимо, а насправді вони змінюють свої бойові статути, ну, ті, які не якісь керівники, а справжні керівники Пентагону, країн НАТО, вони змінюють бойові статути, враховуючи наш бойовий досвід. А якісь журналісти, посилаючи на невідомо кого, розповідають, що вони там щось комусь не подобається. Так от, аналіз такий, що війна, от, що дрони почали грати дуже важливу роль в війні, і велика кількість дронів, вона погано вразлива і погано можна погано їх перехоплювати. Ну, якщо там 10-20 дронів, то відносно, ну, можна впоратись, ну, більш-менш. Якщо їх 200-300, одночасний наліт, то дуже важко впоратись, тим більше росіянам, бо ми вже навчилися, як це робити, і в них декілька, ну, шахеди, там, ланцети, ну, вони далеко не літають, там, орлани, в них небагато, там, луначі, чи як вона там, в них небагато, у них там 4-5 модифікацій і все, і вони їх намагаються досконалити. У нас різноманіття дуже велике. Ну, там, ну, два десятки, ще не менше, різних, далекобійних, недалекобійних, по-різному звуться, різні двигуни використовують, ну, і по-різному побудовані, різні там пофарбовані, щоб зменшити ефективну відбиваючу поверхню. Ну, коротше, багато ми. З одного боку, нам це дорікає, що, ну, велика різноманіття, і, ну, важко навчитися військовим, які це використовують, ну, не 2-3 модифікації, а 20-30, тобто, ну, кожне треба опанувати, це займає час, але і ворогу так само важко, вони навчилися боротися з такими, а прилетіли інші, вони вже не знають, що з ними робити. А Собянін, ну, ви знаєте, це дуже так, ох, росіяни вміють, отрицательне всплиття, майже долетіли, це як, що значить майже долетіли, це долетіли чи не долетіли? Чому, якщо, от прикол, от Собянін, ну, прикол. Знаєте, якщо б вони не досягли мети, то і дійсно нічого б не трапилось, як би людина мала би це розповідати? Вона б сказала, ці літальні апарати не досягли мети, вони були знищені. А що це значить? Майже досягли мети, майже на підльоті збили. Навіщо це казати? Це прикол. Тобто, я думаю, що вони долетіли, деякі долетіли і зробили там певне руйнування. Тому, ну, ну, я знаю, ну, ви ж такі професіонали в брехні, росіяни, ну, що ж ви так брешете, не вміло, ну,